Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Юксел». На оригінальній упаковці від компанії «Юксел» має бути зазначений логотип компанії, обов'язково має бути присутня голограма, фотозображення даного гібриду. Назва в нашому випадку – це огірок «Сарацин». Також вказана має бути схожість, чистота, дата тесту. Партія, оброблене насіння тірамом та кількість насіння в упаковці. З іншої сторони упаковки зазначена на іноземній мові інформація від постачальника та адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.